вчора президент України представив нову голову обласної державної адміністрації. Ви це знаєте, насправді Геннадій Геннадійович, якби тільки його замінили, то нарешті щось могло, ми могли очікувати по зміні. Хоча я дуже розраховую на те, і це офіційно заявляю. Зараз нам говорю, що ми йдемо до того, щоб районні обласна адміністрація були ліквідовані. Адже до того закликають і політики, і такі проєкти документів є в парламенті, що тільки дуже довго і вони не приймаються. Я очікую, що мають бути створені виконавчі комітети, а представницькі органи, такі як депутатський орган, депутатські ради, вони мають вибирати голову виконавчого комітету, того менеджера, який буде розвивати, розбудовувати ту чи іншу територіальну громаду. І вони будуть його ставити і знімати. І хоч кожен місяць, я це завжди наголошую, поки відберуть в професійну людину, яка заповідніть ту чи іншу громаду у ефективному господарюванні. А зараз залишається ситуація. Як нова політична сила, як новий губернатор, всіх 13, це по закону положено голів адміністрації, не встигли ще попрацювати, ще всі з ТВО зняти. Я знаю, що там є ефективні менеджери, які могли б у цих районах і далі працювати ефективно, але закон передбачає. От це заміну їх. Я з часів незалежності України багато пропрацював в органах місцевого самоврядування, в органах державних адміністрацій. І це приводить, з моєї точки зору, до кадрової чехарди. Якби мене сьогодні спитали, скількох я вже пам'ятаю голів обласних державних адміністрацій, тим більше районних, а тим більше моїх колег, я вже не пам'ятаю. Оце постійна зміна, вона вихолощує тих людей, які могли б ефективно працювати руками. А от політики хай міняються. Прийшли вибори, помінялася політична сила, а той, хто ефективно працює, голова має далі працювати. Але, на жаль, цього немає.